Ранок незалежності для Дніпра традиційно розпочався з забігу вишиванок. Сьогодні до нього долучилося понад 300 учасників. І поки на фестивальному причалі фінішують останні, ми розкажемо, з чого все починалося. Браво, браво, браво! Бігуни почали збиратися на фестивальному з 8 ранку. Реєструвалися, отримували персональні номерки та готувалися до старту. Та перед забігом надважливе – розминка. На фестивальному причалі сьогодні бігають не тільки дніпряни, а й гості міста. Тут зібралися учасники з Харкова, Запоріжжя та Києва. Бігуни проходять різні дистанції – хтось 2,5, хтось 5, а хтось навіть 10 кілометрів. Та всіх їх, незалежно від віку та дистанції, поєднує одне – вони біжать за Україну. Саме ця фраза і є основним гаслом забігу. А поки учасники долають свої дистанції, організатори діляться. Цьогоріч зібрали людей не тільки з різних міст, а й різного вікового діапазону. Найменшому, я думаю, сьогодні ще не буде рочку, а найстарший 80 років – це родина Авраменко, чоловік та жінка. Євгенія – мама наймолодшого учасника забігу. Розповідає, її дитині всього 3 місяці. І сьогодні саме вона та чоловік з сестрою були її головною підтримкою. Дівчина згадує, в останній раз тренувалася майже рік тому. Спочатку була при Надії, потім доглядала малюка. Сьогодні ж наважилася пробігти 2,5 кілометри і не пожалкувала. Цілий рік не тренувалася, тому що була в положенні. Зараз мої дитинки майже 3 місяці, 28-го буде 3. Почуваю себе дуже-дуже гарно, за дитину не хвилювалася, тому що вона була в надійних руках з моїм чоловіком і моєю сестричкою. Одразу кажу, матусі, якщо ви народили, це не означає, що життя закінчилося. Бігати можна продовжувати, і дитина тільки цьому сприяє. А от пані Людмила – найстарша учасниця забігу. Незважаючи на поважний вік, вони з чоловіком бігають на цьому марафоні щороку. От і сьогодні Людмила подолала 2,5 кілометри за 25 хвилин. Результатом своїм вдоволена. Посміхається, для її віку це досить швидко. Все добре, так жарко. А так, я її зробила, пройшла, що планувала. Все добре. Як вам пішли незалежності? Дуже добре. Я з України, за день незалежності. На фініші ж перед нагородженням на учасників чекали солодкий кавун та холодна вода. Хтось просто втамовував спрагу, інші ж виливали воду на себе задля швидшого охолодження. А після фінішу останніх учасників розпочали урочисте нагородження. Подарунки вручали почергово. За дистанцію в 2,5 кілометри, потім 5 і тільки згодом 10. Спочатку нагороду отримували дівчата, а потім хлопці. Так. Подарунки від компанії «Зерновита», від «Дніпро спортивна столиця» і «Кубок». Дорослих нагородили і до діла приступили молодші спортсмени. Вони також проходили різні дистанції – 100 або 500 метрів, або навіть цілий кілометр. До забігу долучилися й діти із особливими потребами. Таких учасників тут сьогодні близько 40. По завершенню на них всіх також чекали солодкі призи та нагородження. Катерина Нічик, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий».